Вітаю вас на календарі 29 травня. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Газові зміни, відправка показників, вбивство на АЗС тримати під вартою, негода на Закарпатті, порятунок від підтоплень, виставка екзотичних тварин, клуб тераріумістів. 25 лютого на лінію 102 надійшло повідомлення про побиття та пограбування людини на вулиці Кооперативній у місті Мукачево. На місці події працівники поліції виявили тіло молодого хлопця з ознаками насильницької смерті. Загиблим виявився 20-річний місцевий мешканець. Хлопець працював оператором на місцевій АЗС. В ході досудового розслідування працівники поліції встановили трьох осіб, які причетні до вчинення злочину. Один з них втік за кордон, двох взяли під варту. З них один зізнався, інший заперечує свою участь у злочині та клопоче в суда звільнити його з-під варти. Що вирішили представники Феміди? Дізнаємося вже за мить. Розбійний напад на АЗС в Мукачеві в лютому перевернув життя пані Лариси з ніг на голову. Досі жінка не може оговтатися, адже саме тоді її єдиного сина, працівника заправки, безжально вбили. Вкотре йде до суду з єдиним бажанням – покарати по закону винуватців. На робочому місці при виконанні обов'язків дитину вбили. Я думаю, жорстоко причому вбили. Не знаю, що сказати. Не знаю, в мене вже просто за ці 3 місяці нема слів. Вже все виплакала, вже все виговорила, вже все висказала, але змиритися з тим не можу і не змирюся, то однозначно. Я всі ресурси і в здоров'ї, і в цьому знайду, і я буду з ними боротися. Слідство наразі відомо про 3 учасників нападу. 2 підозрюваних під вартою, 3-го розшукують. За попередньою інформацією, він за кордоном. Один із учасників свою вину в участі розбійного нападу з метою пограбування визнав. Інший заперечує, подав апеляцію. Тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, наголошую, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе відбігти ризиком, передбачений статтею 177 цього кодексу. Відповідно до статті 199 КПК України, клопотання про продовження строку тримання під вартою, крім відомостей, зазначених в статті 174, повинно містити виклад обставин, які свідчать про те, що заявлений ризик не зменшився, або з'явилися нові ризики, які виправдовують тримання особи під вартою, виклад обставин, які перешкоджають завершенню судового розслідування та закінчення дій попередньої ухвали про тримання під вартою. Адвокат каже, тримають під вартою підозрюваного всупереч закону. Спирається і на те, що він єдиний в сім'ї, хто доглядає за хворою бабусею. Просить відпустити підозрюваного під заставу. Та в прокуратури свої доводи. Експертиза дає однозначний висновок. Там Донашовський тримав цей молоток в своїх руках. Щодо догляду за бабусею, ну, по-перше, це онук, там мають бути діти. По-друге, під час обшуку Данашовський був виявлений під час проведення обшуку зовсім інших сторонніх осіб, де він проживав, а не як мої бабусі. Ризики, які були наведені в клопотанні, вони були обґрунтовані слідчими прокурором, судом враховані і судом винесена законна, справедлива і обґрунтована ухвала. Суд вислухав сторони процесу та відправився у нарадчу кімнату. Поверненням оголосили рішення. Апеляційну скаргу залишили без задоволення. Ухвали слідчого судді Мукачевського міськрайонного суду 10 травня 2019 року про продовження строку тримання під вартою Данашовського Генріха Юрійовича до 6 червня 2019 року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили негайно, оскарженням не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 31 травня 2019 року о 16:30 в залі номер 2. Судове засідання оголошується закритим. Оскарженню ухвала суду не підлягає, тож підозрюваний перебуватиме під вартою. Адвокат потерпілої сторони вважає рішення суду справедливим. Вважаємо, навіть з тими матеріалами, якими ми вже знайомі в ході досудового розслідування, видно, що Данашовський приймав участь у цьому злочині. Вважаємо, його дії, ну, суд буде доведений, не доведений, доведеність цього, але ми вважаємо, що навіть ті, тот об'єм, який нам вже відомий, є докази, які реально, що Данашовський приймав участь, і він є особою, яка вчинила цей злочин. Ну а коли розпочнеться судовий процес, у справі наразі невідомо, призначено ряд експертиз. Слідство триває.
15 травня 2019 року товариство з обмеженою відповідальністю «Атлас Воловець Енерджі» звернулося до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Закарпатській області за видачею дозволу на виконання будівельних робіт щодо будівництва вітрових електростанцій в кількості 34 установки. Громадськість, яка розуміла реальність загроз, звернулася до управління ДАБІ з проханням відмовити забудовнику у видачі дозволу. Таке будівництво загрожує знищенням у цій місцевості альпійських лук, окремим видам хижих птахів, шляхи міграції, яких пролягають саме над Боржавою. Наслідком матиме ерозію ґрунтів та, відповідно, нищівних паводків. Своїм рішенням від 28 травня 2019 року управління ДАБІ, вивчивши надані замовником документи та, очевидно, врахувавши звернення громадськості, відмовило забудовнику у видачі дозволу на виконання будівельних робіт. Варто було б зауважити, що на такий об'єктивний і рішучий крок наразі не спромігся адміністративний суд. Закарпаття опинилося на 19-му місці за соціально-економічним розвитком серед інших регіонів. Загалом у порівнянні з позаминулим роком рейтинг області впав на 6 пунктів. У рейтингу, який опублікував Мінрегіон, області країни оцінили за 12 критеріями, серед яких економічна та соціальна згуртованість, фінансова самодостатність, розвиток інфраструктури та інші. Саме за цими критеріями Закарпатська область опинилася на 19-му місці. Ще 2 пункти вниз, і вона опинилася би серед найнижчих: Миколаївська, Одеська, Чернігівська, Донецька та Луганська. На перших сходинках опинився Київ, Харківська та Рівненська області. На Мукачівщині жителі кількох сіл самотужки рятували свої населені пункти від підтоплення. Люди мішками з піском зупинили воду, яка вже виливалася на поля з місцевого каналу. Працювали всі гуртом, тож за 6 годин роботи отримали і необхідний результат. Мої колеги розкажуть більше. Минулого тижня після потужних злив рівень води у каналі Баркасівка, як і у всіх водних артерій краю, суттєво піднявся. Та щойно місцеві помітили витік води з-під дамби, відразу піднялось на ноги все село, розповідає сільський голова. За півгодини тут назбирали 150 чоловік, 10 тракторів, грузові машини і екскаватор. І привезли міхи 1000, потім ще 1000, ще так, що привезли взагалі 5000 міхи. Бо спершу брали з села у хазяїв, хто вже заготовив собі на якісь ремонти, і з Добрення нам дали 8 кубів піска. А потім самі з екскаватором набирали пісок тут недалеко 400 метрів з поля, і 10 тракторів постійно возили сюди. А люди набирали мішки і кидали у воду. За справу взялись усі гуртом. До роботи підключились навіть місцеві священники, адже можливий прорив дамби міг стати причиною підтоплення сільгоспугідь та дворогосподарств. Мукачівська адміністрація, голова райдержадміністрації, то Ілля Іванович, позвонив зразу ще раз водне хозяйство, господарство МЧС. Вони привезли 1000 міхів теж і на советами допомагали. Головна проблема в тому, що вода знайшла собі вихід під дамбою, де ще півстоліття тому встановили шлюз, та свою функцію він вже давно не виконував. Бо якщо промиє вода дамбу знизу, бо там струя була діаметром 70 см, витікала на поле. І якщо знизу промила, дамба б завалилась, і вода пішла, вся вода пішла би через дамбу, промила би дамбу і пішла би на поле, а через поля вже населені пункти. Люди працювали 6 годин, аж до вечора, аж поки прорив вдалося зупинити. Завдяки згуртованості місцевих жителів, які відразу взялись за роботу, від підтоплення вдалося врятувати відразу 4 населені пункти – Чумунин, Серне, Баркасово та Батьово. Людям вдалося вчасно зупинити воду, тож вона не перелилась через дамбу і не вийшла на поля. З іншого боку дамби люди зробили імпровізовану криницю з мішків, щоб вирівняти рівень води, тож тимчасово проблему вдалося вирішити. Зараз місцева влада вже звернулася в область по допомогу. Просять виділити трохи більше 400 тисяч гривень. Коли кошти надійдуть, першочергове завдання – відновити частину дамби та демонтувати старий шлюз. Тячівщину накрило градом. Фото наслідків чергової стихії публікують користувачі соціальних мереж. Зокрема, градом розміром з монету або й голубине яйце засипало село Ганичі Тячівського району. Наразі про збитки селяни не повідомляють. Найпотужнішого удару стихії зазнали села Грушово, Ганичі, Тарасівка та Широкий Луг, повідомляє виконувач обов'язків голови ОДА Ярослав Галас. За попередніми даними, постраждав приватний сектор, житлові будинки та об'єкти освіти, культури і органів місцевого самоврядування, школи, дитсадки, будинки культури, сільради, на яких пошкоджені покрівлі. Зараз комісії райдержадміністрації та сільських рад документують завдані пошкодження. Уточнена інформація щодо наслідків негоди буде оприлюднена пізніше. Ця вщент розбита дорога зажила сумної слави вже кілька років тому. Проте до сьогодні її так і не довели до пуття. Дорога на Берегівській – одна із найнебезпечніших. Олена Добра про ситуацію більше.
Ця дорога більше нагадує військовий полігон. Асфальт звичайний, тут це покриття схоже занесено до червоної книги. Об'їхати було б безпечніше, але альтернативи немає. І цей відрізок є частиною дороги національного значення Мукачево-Рогатин. Він веде до одного з ключових пунктів пропуску в межах області Лужанка. Проїзд цією дорогою буквально вбиває автомобілі. Тут лишаються підонки, автобуси, і в нас тут такий, як зупинка, автосервіс. Я цілу ніч стуки слухаю, тому подобно, як не розбирають. Дорога ні ябку немає. Подивіться, які ями коло мене. Машини на цій дорозі розсипаються на ходу. Це біля мого будинку, от метрів 20, от на цих ямах все тіряється. А скільки я вже роздав людям, що стають, яка то мені підходить, не поломана. Ну, в основному воно всі поломані. Це тільки я повісив, щоб хоч щось власть реагувала на це, щоб хоч залатати, хоч закидати чуть-чуть. А то нам відповідають, будуть робити дорогу Лужанка-Мукачево, отам вам залатають. Ну, та доки залатаєте, тут взагалі кошмар, що твориться. Крім того, кажуть люди, через відсутність розміток, знаків обмеження швидкості і тротуару, ДТП на цій ділянці побільшало в рази. Немає ні одного тротуара, це дуже шкодить для пішоходів. І вже була аварія у нас прошлий рік, де з пошкодженням жінки. Або жінка. Мене збила машина. Збила машина. Прошу. Не встановлюється. Переход ми зробили. Переход ми зробили. І навіть нічого мені не змістили. Нічого. Паркани і фасади прилеглих до дороги будинків постійно в брудних потьоках, а на під'їздах до воріт утворюється товстий шар намулу. Я хочу камінь туди от поставити, бо вода тут збирається. Ви бачите, все тече от у двір. Буквально все тече у двір. І нереально, ну як там, що я тепер можу покласти? Я зрізати не зріжу. Місцеві говорять, що призвідники дорожнього лиха – це багатотонні фури, за чиєю вагою геть ніхто не стежить. Я просив управління города, Народна рада наша Мукачівщини, ми писали письмо, щоб виділити сюди патрулів. Поліція дуже рідко з'являється на цій трасі, ніякого реагування нема. Ніхто не контролює, перевертав, що йде вантажні фури, йдуть по 40 тонн і слишком. Ніхто не абсолютно не контролює. Ситуація ухудшилася в той момент, коли закрили вторую об'їзну дорогу в нашому місті. Це вулиця Сороча. Там возмущалися люди вулиці, там теж нету тротуарів, і дорога намного уже, ніж наша дорога. І місцеві влади з допомогою депутатів від цих вулиць пролобірували інтереси і вулицю перекрили для габаритного транспорту. Люди, що проживають на вулиці Бергівська, вже неодноразово зверталися до різних інстанцій, зокрема і в облавтодор, де отримали наступну відповідь. Ми писали кілька разів, і один із відповідей був: нету средств или не в этом году. Також зверталися з проханням до представників влади. Нам дали дуже чітке пояснення, чому город не може відремонтувати цей участок дороги, тому що він не стоїть на їхньому балансі. Наразі мешканці вулиці знову звертаються до всіх інстанцій і налаштовані рішуче. Пусть власті договорюються з областю, пусть подають заявлення в суди, пусть цей участок дороги присоєднюють, ставлять на баланс міста. Ми готові, ми вже не один раз це і писали навіть в своїх заявленнях, ми готові вийти і перекрити вулицю. Я думаю, що нам вистачить 15 хвилин, щоб в місті зробити глобальну пробку. Уже не щомісяця, а тільки раз у півроку тепер споживачі самостійно кожного місяця повинні відправляти показники з газового лічильника, а контролери проводять тільки контрольну звірку кожні 6 місяців. Ці інновації радіють не так споживачі, як самі контролери. Отже, як дистанційно відправити показники газу, у який період та чому не варто це ігнорувати, розкаже моя колега Тетяна Синько. Добрий день. Доброго дня. Контролер Закарпатгазу. Олександр Йосипович прийшов до пані Ілдики, щоб зняти показники газового лічильника. У вас показник на сьогоднішній день 11 380 метрів кубічних.
Раніше контролери за день могли обійти близько 1000 споживачів. Раз на місяць вони повинні були фіксувати показники лічильника. Ситуації, пригадую, чоловік були різні. Та тепер контролери приходять додому тільки раз на півроку, тільки для контрольної звірки. Різні моменти було багато разів, або контролер приходив, споживача не було вдома, або двері не відкривали. Тепер по новому у нас все є, значить, споживач до 5 числа кожного місяця передає свої показники лічильника. Нічого складного в тому, щоб самостійно зняти показники, немає. Щоб дистанційно відправити показники, потрібно мати мобільний телефон, а також знати свій номер особового рахунку. Відкриваємо месенджер Viber. Так. Скориставши додаткову функцію Viber, сканувати QR-код. Угу. Скануємо. Відсканували. Є. Так. Далі. За допомогою підказок контекстного меню вводимо спочатку номер особового рахунку, а потім і номер самого лічильника. Коли особовий рахунок додано, передаємо показники. Окрім того, за допомогою головного меню ми можемо відстежувати історію рахунків. Також тут є функція «Оплатити», «Здійснити платіж онлайн». Прив'язавши банківську картку, ми можемо дистанційно проплатити за газ. Провірити фінансовий стан нашого рахунку, натиснувши функцію «Стан». Цей чат-бот дає можливість зареєструвати, перев'язати декілька особових рахунків. Це для тих, хто може зареєструвати своїх близьких чи рідних, а також бабусів, дідусів. Щоб показати, наскільки просто самому відправити показники, ми обрали Viber, але споживач може обрати зручний для себе спосіб. Метод, зателефонувавши до контакт-центру за номерами телефонів з 8 ранку до 8 вечора, також відправивши смс-повідомлення на короткий номер 704, вказавши номер особового рахунку, пробіл та показання газового лічильника. Найулюбленішим методом передання показників наших клієнтів є послуга «Особистий кабінет» на сайті 104.ua. Таку просту процедуру вже оцінила і сама пані Ілдика, адже це займає не більше хвилини. Час, не треба ходити і стояти в великі черги, дуже багато людей в такі дні. Люди не всі майже знають або не знаю, зручніше. Не варто забувати, що саме по тим даним, які ви відправите і будете сплачувати за споживання газу. В іншому випадку підприємство самостійно враховує середній показник споживання блакитного палива і тоді ви платите не за фактичне споживання, а за яке вам нарахували відповідно. Як розповіли в ДФС Закарпаття, угорка на «Мерседес» спробувала перетнути митний пост служанка по зеленому коридору та запевнила митників, що в неї немає товарів, які підлягають декларуванню. Однак працівники митниці прийняли рішення про проведення повного огляду автомобіля. В ході митного огляду у автівці митники виявили 220 пачок цигарок торгових марок «Ротманс» та «Мальборо». Контрабандний тютюн угорка сховала у пустотілих порожнинах автомобіля, чим самим порушила митні правила частину 1 статті 483 Митного кодексу України. На іноземку склали протокол про порушення митних правил, а автомобіль вартістю понад 191 тисячу гривень та цигарки, оцінені у понад 7 тисяч гривень, вилучили до рішення суду. Знайдена утопленою в річці на Тячівщині дівчинка виявилася жителькою Румунії. Проведено впізнання загиблої малолітньої дівчинки, тіло якої виявили у річці Теребля під мостом на Закарпатті. Підтвердило, що це була 6-річна мешканка румунського села. Батьки дівчинки були присутні на впізнанні тіла. Особу дівчинки встановлено. Це була 6-річна мешканка повіту Марамуреш в Румунії. Попередня причина загибелі – утоплення, йдеться в повідомленні. У Закарпатській області розслідується вбивство одинокого чоловіка, якого зарізали у власному будинку. Про це повідомляє одне із видань з посиланням на правоохоронні органи. Подія сталася у селі Минай Ужгородського району. На тілі місцевого жителя, якого виявили мертвим у власному будинку, виявили ножові поранення, різані рани, одна з яких на шиї. Відомо, що чоловік мешкав один. Наразі розпочато досудове розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». У Львові з вікна 7-го поверху гуртожитку коледжу випала мешканка Виноградова. Як повідомляють у міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, 29 травня о 1-й годині ночі з вікна 7-го поверху гуртожитку Львівського коледжу будівництва, архітектури та дизайну випала дівчина 2004 року народження. Як зазначають в управлінні, дівчина проживає у місті Виноградів. Її з діагнозом перелом кісток тазу, відкритий перелом гомілково-ступневого суглобу направлено у 8-му міську клінічну лікарню. Обставини події з'ясовують.
2,5 мільярди форентів за 2 роки угорці витратять на програму розвитку 10 закарпатських закладів культури. На прес-конференції у будинку традицій у Будапешті уповноважений міністра Іштван Грежа та 5 представників різних закладів культури Угорщини, серед яких і 2 вихідці з Закарпаття – скрипаль Іштван Пал Салонна та актор і режисер Атіла Віндяцький – розповіли про реалізацію культурних проєктів та заходи, які планують проводити у Закарпатті. Детальніше у наступному сюжеті. 10 проєктів, 2 роки, 2019-2020, 2,5 мільярди форентів. Угорці реалізують у Закарпатті культурну програму. Про це представникам мас-медіа розповіли на прес-конференції у будинку традицій у центрі Будапешту. Основна мета – представити угорську культуру. І це стосується не тільки закарпатських угорців, а всіх українців, аби показати, чого ми набули за кілька століть. Чому саме Закарпаття? Бо ми бачимо, що останні роки у Карпатському басейні найгірша ситуація між угорцями, які там проживають. І я, як лікар, за фахом вважаю, лікувати потрібно там, де болить. І тому починаємо із Закарпаття, а потім розширимо програму по всьому Карпатському басейну. Театр оперети, оперний театр, філармонія, національний театр, державний народний ансамбль. Керівники 5 мистецьких інституцій Угорщини, серед яких 2 вихідців із Закарпаття, долучилися до реалізації програми, аби познайомити закарпатців з угорською культурою у різних жанрах. У рамках цієї програми кожного року, як правило, у вересні, ми презентуємо виставу у Бергівському театрі і плюс у виступи у відновлених об'єктах Закарпаття. На цілому світі всі знають, що які музиканти на Україні або на Угорщині. Це треба вдома малим показати, щоб зали через 10 хвилин, через 20 хвилин, люди зайшли і ще знали, що класика, фольклор, як і наші традиції. І це ми спробуємо передати, що це треба кожен день з цим робити, учитися, бо це дає людям душу. 2 об'єкти у Петерфольво та Шаленках, що на Виноградівщині, вже почали реконструювати. Ремонт ще 8 будинків культури в угорськомовних населених пунктах краю у планах. Далі – якісне наповнення їх культурно-мистецькими різножанровими заходами. Детальніше про культурну програму у підсумковій програмі «7 днів». Аеропорт Ужгород почав промокампанію нового рейсу до Києва. Раніше повідомлялося, що Закарпатська обласна рада виділила гроші на підтримку Ужгородського аеропорту, який взяв на себе всю відповідальність по здійсненню рейсів. Мова йде про 2 мільйони, які витрачатимуть у разі збитковості при співпраці з авіакомпанією «Мотор Січ», яка здійснює авіарейси. Кошти надалися для того, аби аеропорт мав з чого покривати видатки у час накатки рейса. Разом з тим неодноразово говорилося і про рекламну кампанію авіарейсу, яка нібито має підвищити інтерес до рейсів. І от днями відповідна реклама почалась, адже у мережі опублікували відео, в якому рекламують рейс «Ужгород-Київ-Ужгород». В Ужгороді діє виставка екзотичних тварин, серед яких скорпіони, павуки, варани, змії, а ще можна побачити австралійських паломників та летючих собак, тобто кажанів. Організатори запевнили, що організовували захід, щоб показати екзотів як тварин, яких не варто боятися, і щоб популяризувати клуб тераріумістів. За цими тваринами доглядати дуже легко, навіть легше, аніж за звичними нам собаками та котами, розповів Сергій Бондарчук, керівник клубу тераріумістів. Вхід на виставку безкоштовний. Більше у наступному сюжеті. Ці скорпіони при ультрафіолетовому світлі світяться абсолютно всі. Чому це наука поки не довела, як багато теорій, але чіткого немає. Тобто скорпіона любого виду з будь-якої країни можна вночі знайти. Бачите, його не видно взагалі, так? Ми беремо ультрафіолет і він одразу, бачите? О, він там. Удома в Сергія Бондарчука 19 павуків, 7 скорпіонів, 4 змії та 1 гекон. Щоб доглянути усіх, чоловіку потрібно всього 1,5 години. Частину зі своїх екзотів він представив на виставці. Охочим обзавестись подібними тваринами дає пораду – починати з павукоподібних. Краще скорпіона. Він налазить по вертикальним поверхням, він є більш спокійніший, легше кормити. Ну, не руками, пінцетом, строго пінцетом. Змія – це якби вже інший рівень. Сам змію взяв через десь 1,5 року після того, як почав цим займатися. А ось цей королівський пітон завдовжки 120 сантиметрів – справжній домашній улюбленець. Щоб він почувався комфортно, пітону потрібна спеціальна вологість та температура. Змія абсолютно безпечна, ніякої небезпеки немає. Добра, хороша змійка. Як ви можете бачити, змія тільки, от вона мене зараз вивчає, власне, як і я її. Вона цілком спокійна.
От бачите, вона обвелась довкола руки і спокійненько собі висить. Змія не отруйна і цілком безпечна, як і всі інші. До прикладу, ось цього маленького маїсового полоза знайшли у Ужгородці в підвалі багатоповерхівки. Ну, цього полоза, про нього, мабуть, живе весь Ужгород, знає завдяки інтернету. Маля, яке втекло, ми вже потім з'ясували з однієї з квартир. І це якраз приклад того, що власникам, які беруть тварин, все-таки треба бути більш відповідальними. Значимося, чи там віддати власниці, чи, можливо, там хтось інший, знайдемо іншого власника. В будь-якому випадку тварина має мати добрі умови і забезпечити, може, тільки хороший власник. Тут є і рідкісні пітони-альбіноси, жужа і анця. Від звичного коричневого йончія відрізняється жовто-білим забарвленням. Усі безпечні, а також неотруйні. Окрім того, анця висиджує потомство. Скільки яєць, сказати складно, адже упродовж 2 місяців від початку і до кінця цю красуню краще не турбувати. Мені легенько потурбувати, вона довіряє, але... Бачите, там є яйця. Дивіться, я тут проснувся, вона мама дуже хороша. На опишення, вона ще охороняє, але ми красуню довіряємо. Серед екзотів і самка нільського варана. Щоб вона довіряла господарю, власнику Олегу Дибі знадобився рік. Такий хижак активний, так? Ні, бач. Треба просто знати, що її поведінка. Ну то я, бач, ні, вона понюхала, все нормально. Красиво, бачите, вона красиво зразу опустилась, все нормально. Але найбільш дружелюбний ігуана Гріша. Спочатку погодуємо, потім можна і погладити. Бачите, там є я. Годуємо і чорних деревних варанів. Спортивні, бо вони в природі мусять ловити. Треба навіть трошки їх поганяти, бо вони волі, вони, щоб спіймати комаху, мусять побігати. А тут... А це летючі собаки. Тут 6 кажанів. Це нічні тварини. Світло вони не люблять. Ласують бананами та яблуками. Щодня подивитися екзотів приходить чимало відвідувачів, і кожен обирає свого фаворита. Сподобалося все-таки класно, черепаха вон така обалденна, своїми розмірами така, і вона так переплила, деякі навіть треба вдивлятися, щоб їх побачити. Дома є рибки, але такого чогось не знаю, змії дуже подобаються, але я б, напевно, не ризикнула. Я колись тримав змії, тепер немає можливості, де їх тримати. А так, може, в будущому може завести яку звірюшку. Якщо от це хлопець, це дівчина, в неї там яйця відкладені, животове. Завели би, навірно, якусь таку екзотику типу варана маленького. Не особо прихотливий. Всього на виставці 20 тераріумів. Можна також побачити австралійських палочників, мадагаскарського шиплячого таргана та грифову черепаху. Але вона дуже рідко так плаває. Да? Вона практично завжди не виходить. Ні, ну ми підійшли, вона підплила знову. Андрій перейшов на другий бік, вона за нами. Вага самки сягає до 60 кілограмів, а самця – і до сотні. Мешкають переважно на південному сході США. Харчуються переважно рибою. Виставка безкоштовна і триватиме до 4 червня. У спортивно-оздоровчому комплексі Мукачівської ДЮ США прийшов чемпіонат області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків і жінок, юніорів і юніорок, юнаків і дівчат, який був відбірковим до чемпіонату України. Серед представниць прекрасної статі найвищий за рівнем майстерності результат показала Катерина Пліс із Мукачева. У змаганнях чоловіків майстрівський результат перевищили одразу 3 спортсменів – ужгородець Валерій Дуда, Сергій Шустур з Хуста та його земляк Денис Бережник. Абсолютним чемпіоном серед чоловіків став 20-річний хустянин Олександр Гангор. У командному заліку серед чоловіків на першому місці Хуст, на другому – Ужгород, на третьому – Мукачево. Серед юнаків – відповідно Мукачево, Хуст і Виноградівський район. Серед юніорів – збірні Мукачева і Виноградівщини. Серед представниць прекрасної статі команди призери набрали однакову кількість очок. Тож порядок зайнятих місць визначався за коефіцієнтом ІПФ. Мукачево, Хуст, Виноградівський район – жінки, Хуст, Виноградівщина, Ужгород – дівчата, Мукачево, Ужгород – юніорки.
п'ятницю, 31 травня, напередодні Міжнародного дня захисту дітей, уже в четверте в атріумі Закарпатської облдержадміністрації відбудеться благодійний бал. Для запрошених проведуть аукціон робіт вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Крім аукціону, в програмі заходу також виступ акторів Хустського театру драми та комедії, дефіле від Закарпатської школи моделей та дизайнера Оксани Василян, музика у виконанні симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії під керівництвом заслуженої артистки України, диригента Вікторії Свалявчик-Ценько, джазова музика у виконанні біг-бенду «Ужгород» Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора і, звичайно, танці. Початок заходу о 18:30. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Оминули підтоплення, наслідки негоди. Прийняті рішення, сесія Тячівської районної ради. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!